Ритуальні послуги подорожчали на 30%. Наразі в Ужгороді діють тарифи 2014 року. За їхніми розрахунками, поховання обходилося в майже 1500 гривень. Тепер ціна становитиме понад 2000. Піднялась вартість закопання могили. Влітку з ужгородців братимуть 545 гривень, взимку – 795. Рішення про підвищення тарифів на ритуальні послуги підтримали члени міськвиконкому, тож нові ціни почнуть діяти вже з наступного місяця. Виросли ціни на паливно-мастильні матеріали. Виросла зараз і середня заробітна плата, яка також є одною з складових компонентів ціни на послуги.